Святкували. Ні. Нічого, нічого. До побачення. Що, що? Оце мені таке цілий день звонить. Мені дали ваш номер. Ви здаєте квартиру, а мені треба. Мені треба квартира. Ну, мені сказали, що у вас точно є квартира. Що? Мені дали ваш номер, що ви здаєте квартиру. У вас точно є квартира. Щоб я це дзвонив. Пробачте. Это была бассейна. Знаешь, у нас водовозки ездят, заливают воду в бассейну. Ну, а ты она... же Тому пообещала, да? Кому? А вот то другой у тебя хочет. Кто? Кто, Васильевна? Ну, я кто? Ты же рассказывала. За квартиру. Я же питала в людей, сколько брать. Она молодец. Чуешь, она... Може, це отам, що... Ага, це може у мене не догарках. Не догарках, да. А, це може не догарка спитали. Та ні, там вже буде так. Ну, короче, слушай. От Молодец, Василь. Вот это вот бетоном, которая ты сверху половина. Бассейна, вырыли бассейну, и вот ее зацементировали. Она идет вот так вот прямо в землю, а потом там такая как капсула вот такая вот большая. Вот. И оно все обшукатурено снутри. Вкладывают кирпичом и штукатурят ее. Поняла? Я поняла. Нас це не колодець такий. Я поняла. У вас таких нема? Ні, у нас просто бочки були, такі бочки. Це привозять туди воду, виливають, вона там зберігається, вода холодна, вкусна, взагалі сладка вода. З Бабановки, з села там розвозили. І от у нас її, вона над землею, десь метр отак, от такий круг, поняла? І воно все обштукатурено. А ми жили ще в старому домі, от це штука робили отут, щоб вода була. И надо было ее заполнить водой, чтобы она постояла. Потом эту воду выливают, ее моют, чтобы не треснула, понимаешь? Mm-hmm. То есть на, после штукатурки там какой-то период, ну люди, те мастера сказали, надо заполнить ее водой. А как заполнить водой? У нас шланг, колонка. И я подсоединил шланг, а не знаю сколько, мне лет 10 было, наверное. Вот как раз 10 лет, это к лету переехали, может 11. И я положил, шланг не хватает, вот короткий. Туда, если поставить, он падает. И я думаю, что делать, как держать. Взял, поставил шифер вот такой, где-то 2 или 3 полоски, вот, волны вот так вот. Да. Поставил прямо на эту дырку и залез посредине, сел на эту шиферину. И вот я до сих пор думаю, а если бы эта шиферина так клац туда и туда полетел бы, да. Во-первых, бы убился, понимаешь? Это вообще... Я ж довго набирав до повної, представь, коли вже от падаєш, а воно там, допустим, вода ну, не так, щоб подверх, щоб можна було, знаєш, там взбарахтатися по воді этой, да, вверх зацепитися, а вода, допустим, где-то там метр не хватает, а там вона глибина. Вообще... І по-любому там би утонув. Конечно. Конечно. Да, вот так би упав, треснув би шифер і все. І представь, що таке, да, утонув в басейні, блядь, труп. Фу, блядь. Представляєш, як потім з цієї басейни пить, як потім... Та, хто б вже з неї пив. Ти що? То перестань. От до сих пор я об этом думаю. Така глупость була. За що, Надя, він каже? Ну що, десь басейн, у вас була басейн, а він там сидів, що я би... Шифер положив. Вона ж не чує ніхера. Він шифер положив і там сів. А я би провалився і впав у ту басейну. Ага. Утопився б убився. Конечно. Удариться, даже удариться можна, як летить десь голову, вона цементірована вся була в середки. Ні, а якщо б води набрав, отак половину, да? І шифер би тріснув. Конечно. І все. Як я там сидів, дурак. Нема нічого, міста нема, де була басейн. А ну щас я перезвоню, це... Ось ну, щас перезвоню, мені інтересно, це ж в селі, наверное. Да, ні, наверное. Ну, сейчас я узнаю. А что ты скажешь? Ну, я скажу, вы за какую квартиру пытала? Ну, вы с села, скажи. Угу. Алло? Алло, я вибачаюсь, а вы только что ко мне дзвонили. Ви до мене тільки що дзвонили. Ви питали за квартиру. Це за яку ви... Ну, ти посядай квартиру, і ви там дом. А за яку? Де ви? Де квартира? Мені не сказали, де мені просто фасету, ну, на прогалицю. А ви звідки? Я недогарська. А хто ви недогарська? Алло? Да. А хто ви? Хто ви недогарська? Я теж недогарська. А хто ви? Так.
ну насила ж. Так а хто ви? Там я найманку мою, мабуть, не знаю. А хто? Ні, не москалась дочка. Ні, мене була квартира, вже там буде жити. Там буде жити. Ну вибачте, що. Нічого. А ви не знаєте, ви не підкажете. Може хтось отак, може хтось дом здає отак. Ну ви поінтересуйтеся. Ну, були такі. Поінтересуйтеся, може хто. У нашім там домі, не знаю, ну там вчителька, ну я не знаю, чи вона приїде. А тіше, ма. Собиралась приїхати. То ще поінтересуйтеся, є в селі, поінтересуйтеся. Кашля, я навіть не думаю, що чого. Нічого. А ця кашля, я не думаю, що балакає чи так, не балакає. Здравствуйте. Здрасте. Ще по розписанню треба кашляти, да? Ну, человек балака по телефону. Я в шоке, так и а ты прям в трубку. Балака. Ты вчера в машине стик и кашляешь. Ну, ты в машине, человек балака по телефону, а ты кашляешь, даже ну, не отвернешься. Ну, так а что мне делать, если я все подпирало? Что делать? Глотать, чи что? Все по расписанию кашляешь. Сейчас не подпира. Она кашляет, да? Я не чула, щоб вона кашляла. Це просто, що воно там, що ви закашляли? Ви ж не кашляли. Ви ж не кашляли. Ви чуєте, що це? Що? А що ви не відповідаєте? Що відповідаю? Чого закашляли? Тут чи не кашляла, так, тут кашля. Так підіть водички на тобі. Вам водички принесли? Не надо. Оце ми... комедія, блядь. Оце в мене кашель такий. А ти кашляєш сьогодні? Угу. Кашля? Прям такий кашель не хороший. А ти п'єш щось від кашля? А що від кашля? Є таблетки? Є, звісно. Дуже хороші таблетки. Ну як це від кашля? Ну є, що їх розтворяєш у тепленькій водички і п'єш. Ой, як же він, вони називаються? О, я їх пила, вони здорові такі таблетки. Аспірин. Ні. Я піду в аптеці, куплю, я спитаю, я скуплю тобі ці таблетки. Вони здорова, вона така таблетка. Воно ж повинно відкашлюватися. Ну, оці таблетки хороші. Міс. Я пила, як бронхи були, що кашляла дуже, то я їх пила. Температури не мама? Не чувствую. Часто густо бувають щоки гарячі, а по мірям температура 36,5, 36. А щоки були, бувають гарячі. Знаєш, як у нас сказали, хто то обсуждає. Як горить лице. Я теж обсуждають. Я знаю, що мало... Кабучі обсуждають, ребята. Мало дурочок чи що. Хватає. Понятно. Коли вчора продавав, бачу, дивилася. Багато продав? Чую, щось продавав. Щось продавав. Шуткував, так інтересно. Він казав, багато продав. Так, да, молодець. Та беруть і худі беруть. Угу. І... Вони теплі, хороші на флісі. Зараз якраз самий сезон їх брати. Оце у квартирі, оце холодно в квартирі, це де ясінки, де масіки. От зараз холодно. Да? Ну, там, ну, воно ж не, нічого ж не вариться, не шкалиться, не жариться. То так, знаєш, прохладнувато. Вона буде батареї стравлювати, по-моєму. Чи перед тим, як затоплять, чи да. Як? Я не знаю, ви так робили? Не перед тим. Ну, взагалі стравлювати. Якщо дадуть утеплення, там краньки Маєвського. Подносиш туда бутылочку или банку, и вот откручиваешь, и водичка так с воздухом, так надо стравить. Знаю, там краник Маєвського есть. Да, ну я, у меня такого нема, я не знаю такого. У нас, я зву мастера, то, что ставил, хотел я зву, и він перед тем, як запалювать, він мені воду там... Раніше було так, що я там нахилилася, відкрила кран, вода набігла, так з труби побігла, все, я закрутила. А зараз якось не так, десь він стає настрой, то я його. Він каже, Надя, визивайте мене, я буду приїжджати перед отоплення цього дому. Вот это я простудился. Ну, хоть не воспаление легких у меня. Ну, может быть. Ну, сам да, зароби, піди в музей. Легких?
А мені робили УЗІ легких. Я корону як заболіла, що я місяць короною проболіла і вийшла тиждень. А що думаєш, воспаління може? І вийшла тиждень на роботу. І в тиждень не чую, що нема там ніякого воспаління. Я прийшла, кажу, Олексіївна, ну послухайте, ну щось кажу, ну щось мені, ну погано якось. Вона послухала, вона мені нічого не сказала. Надя, поїдь у євромедицину, зроби УЗІ легких. Я поїхала. Ну, ділаю, ділаю. А в мене двостороннє воспаління легких. Да? Да. І ще, і 5 ще на 3 тижні. Ну, це не воспаління. Бронхіт. Ну, до самолка, щоб ти глянув роздівалки, отуди далі вішалки. І там оставляв ти які віщі. Чи для себе, чи куди треба передивитися, може і це треба віддати. Там ціла куча. Що я забула, що ти в мене оставляв. Які віщі? От, хай піди подивись. Заглянь, Надя, покажи. Іди прямо туди, і там туди далі висять його віщі. І багатенько. Йоп твою мать. Дивися, стіка. Що це? І хороше. О, нова рубашка коліться. Ну що це за рубашка? Хороше. Ой, Джордан. Шортики красиві. Ти скільки? А ось диви, яка. Оце я, коли ми її купляв, так, да, да. Це хай буде. Так вона не одна тут, Самелка. Тут їх дві. Так, да, в мене є дві. Та Коля привозиться. Угу. Оці хай будуть. А оце що? А шорти Джордан, давайте сюди. Це костюм, так? Ні, це якась курточка. Ну, де вони ділись? А ну, мати, держи. Давай. Самелька, ось дивись, куртьок. Це не Коліна. Коліна? По-моєму. Та не похожа вона на Коліну. Диви. Твоя курточка. Та ти що, чокнулась? А чи так, а чи його, то вона була тут. А ну, надінь. А чи я це куртка? Це твоя. Це не моя. Куди це корабель на мене пальто? Так а чого вона в мене? Ти попробуй на одінь її. Чого вона в мене? Якщо не твоя. Чи це моя? В мене вон тепер пальто, що взяла в Вільницьку, мале. Це моя? Нове пальто. І що? І ще й хороша. Хороша. Подивися. Подивись, замки. Нова курточка. Не носена. Як це? А ось холодно буде і хороша. Саме, ну чи я б вона була тут? Та ні, ну куди вона на мене? Ну, але дивись, ну чого? Та ну куди вона на мене? Ви ж чокнуті. Так, що велика? На рукава. А ну, застебнися. Ну, застебнусь, ну що поміняється? Нормально. Руки чуть-чуть отак і буде. Ні, ні, тут не моя. А чи я просто була? Ну так, вона хороша. Ну, ну не буду тобі отак не випала. Може, що я похудів? Конечно. От подивися, як тобі хорошо. Саме нормально. Ось у холодина в дівчині тепла курточка отака. Та вона яка тепла, і капюшон усе. Ходить розпашено грудь, то до болезі недалеко. Дивися, Мель. Хороша. Ну, не хочу. Я її не і новенька, повисіла. Я не помню, щоб ну, я її носив. Ну, то значить, тут була вона, значить, у тебе де вона. Диви, яка хороша куртка. Ну, не будуть рукава Самевчику такі, щоб нігті видно. А тут дві сорочки. То положить, сказав, туди. То вишиванки ці туди положить. Так. Да. Тут я її помню, не можу припомнити. Уже ще я сам. Вроді як помню, я не помню, ребята. Ну, а те, що ми. Хто помню, коли я її покупав? Лерпус. А де камера? Тут це коли я її покупав. І людям покажи. Ось покажи людям, вони скажуть. Чесно говоря, не помню, де вона була. Нова новісінька куртка, Саме. Нова новісінька. Звісно. Нова новісінька. І що, оце вдома будеш у Катії ходити. Жовтими. Забереш, так, да, Санука? Оці вішай, такі рубашки гарні. Боже, які рубашки гарні. Звісно.
А оце, куди їх оцього? Кращий рукавчик. Футболочка. Це ЗСУ мені дарили футболку. Бачиш, це ЗСУ. А ну дай мені бірку, я гляну, що там написано. Это короткая фуфайка называется. 95 баллон, 5 эластан, да. Сейчас, подожди секунду.